Директорка Кропивницької школи визнала провину у смертельній ДТП і готова виплатити компенсацію. Абітурієнти області склали перше цього року ЗНО. Та до яких тарифів на електроенергію варто підготуватися споживачам? Про все докладніше у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Визнала свою провину у смерті пішохода внаслідок скоєного наїзду директорка 26-ї школи у Кропивницькому. Трагедія сталася торік, 4 вересня. На вулиці Чикаленка біля стадіону «Зірка» на нерегульованому пішохідному переході під колесами автівки загинула 51-річна жінка. За кермом «Нісану» була директорка Кропивницької школи Олена Ярован. Сьогодні у Ленінському районному суді відбувся другий розгляд справи. На засіданні обвинувачена визнала стягнення на поху Ваня, а це майже 45 тисяч гривень, погодилася довічно сплачувати кожного місяця половину середньомісячного доходу загиблої, її батьку, виплатити компенсацію за моральну шкоду чоловіку, батьку та двом її донькам. Наступний розгляд справи призначили на 21 липня. Зрости вдвічі можуть тарифи на електроенергію з 1 липня на Кіровоградщині. Фіксована ціна – 1 гривня 68 копійок за кіловат-годину – залишатиметься чинною до 30 червня. Наразі уряд переглядає новий тариф. «Укренерго» та «Енергоатом» представили пропозицію. Чим менше електроенергії споживаєш, тим нижча ціна за кіловат. Новий тариф, за попередніми підрахунками, буде стартувати від 84 копійок за сотню кіловатів та досягати майже 3 гривень за спожиті понад 300 кіловатів. Тут є дві причини, чому ця ціна росте для населення. Перша причина – це дефіцит бюджету для компенсації зеленої енергетики, яку вынуждено покупати государство. І второе – це те, що вже длительне час існує перекрестне субсидування, коли юридичний сектор компенсує низьку ціну населення. Тому сьогодні государство хоче вирівняти эту цену. Очень важно для наших клиентов, для жителей Кировоградской области, для Кропивницкого, до этого момента решить все свои проблемы в плане задолженности, в плане оплаты электроэнергии. План сталої міської мобільності розроблять у Кропивницькому. Цим займається робоча група з фахівців, депутатів, міської ради та громадськості. Вивчатимуть шляхи оптимізації маршрутів, проблему перевезення пасажирів в умовах карантинних обмежень. Складністю для перевізників є велика кількість пільговиків та постійне зростання цін на енергоносії. Зараз на розгляді уряду проєкт Міністерства інфраструктури. Його прийняття повинне вирішити левову частину проблем у сфері пасажирських перевезень. Однак поки ключовим питанням залишається пошук коштів на реалізацію цих ініціатив. Міською владою перевізникам замовлятися кілометри роботи. Ну, коротко. Перевізника не буде, скажімо, турбувати пенсіонери, пільговики, вартість тарифу і таке інше. У нього буде одне завдання – подати автобус, регулярність, згідно графіку він повинен, і все. Всі питання збирає кошти місто, оплачує за кілометр роботи місто, враховує, обліковує оцих от пільговиків місто, розумієте? Ну, геть інша філософія відносин і таке інше. І до цього я сьогодні кажу, що до цього вже потрібно сьогодні готуватися. Є ще окремі моменти, які можуть впливати. На розробку це не буде впливати особливо, а от на впровадження може впливати. Це все-таки наявність відповідних бюджетних призначень для реалізації цього плану. От, скажімо так, ковід дуже вплинув серйозно на надходження до бюджету, тому от, управління транспорту зараз дуже обмежене у бюджетних призначеннях. Відповідно, ми не можемо зробити належні бюджетні асигнування, в тому числі для комунального підприємства. На відновлення зірваного буревієм даху школи у селі Красносілка Кропивницького району виділили 200 тисяч гривень. Негода зірвала 300 квадратних метрів покрівлі ввечері 19 травня. Ніхто з учнів та працівників не постраждав. На час ремонту школярі навчатимуться дистанційно. Найбільшу частину покрівлі вітер зірвав над приміщенням спортивної зали. Усували наслідки негоди гуртом односельці, учні та працівники школи. Вивезли уламки шиферу та натягнули захисну плівку від дощу. Відеопроцесом у соцмережі Facebook поділився староста села Красносілки Сергій Капкан.
Це таке наче диво. Розкрило, блін. Це одна тільки сторона. Коньки позривало, блін. Спортзал промочило, знизу капає. Перше зовнішнє незалежне оцінювання з хімії провели у науковому ліцеї в Кропивницькому. Це єдиний пункт тестування в області з цього предмету. На нього зареєструвалося близько 300 абітурієнтів з усієї Кіровоградщини. З них 125 не з'явилися. Більше Ірина Вернигора розкаже. Збиратися біля пункту тестування школярі почали о 9 ранку. Абітурієнтка Анастасія Левченко планує вступати в медичний університет. Каже, в своїх знаннях впевнена. Я сподіваюся на краще. Готувалася я з репетитором. Репетитор був просто найкращий. Чесно кажучи, я думаю, що я більше завалюся на математиці, а не на хімії. Чесно я говорю. З математикою все погано, хоч вона і обов'язкова в цьому році. Однак, ну не знаю. Все я знаю, хімію я чудово знаю. Я думаю, я впораюсь за 2 години. Будь ласка, приготуйте паспорт, запрошення і сертифікат. У приміщення заходять по одному. Всім вимірюють температуру та перевіряють документи. Там у нас є перед входом розмежувальні лінії для того, щоб дотримуватись дистанції. Так само чергові контролюють дотримання дистанції перед входом в пункт під час вимірювання температури. Школярі розходяться по аудиторіях. Чекає на початок тестування і Наталія Магеря. Який хочеш побачити результат? Ну, 160 плюс, можливо. Ну, в мене ще є олімпіади, і до результату ЗНО буде додан результат олімпіади. Так що, ну, трошки є хвилювання. Хочу зв'язати своє життя з цією наукою. Об 11 годині учням зачитують промову та відкривають пакет із завданнями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Все у нас вправі. Кожному учаснику тестування дають зошит і бланк для відповідей. Тестування відбувається за зачиненими дверима. На виконання усіх завдань абітурієнти мають 2,5 години. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. 10 років, як Кіровоград, а нині Кропивницький, здобув звання танцювальної столиці України. Тоді на головній площі країни хореограф Олександр Лещенко отримав золоту статуетку, а танцюристи привезли головний приз – 1 000 000 гривень. Їх витратили на дитячі майданчики обласного центру. Масштабні яскраві номери, неординарні комбінації кіровоградців викликали емоції захвату не лише в українців. Слава про наше місто як танцювальну столицю країни поширилась і за її межі. А дух єднання, що допоміг отримати перемогу, учасники проєкту згадують і досі. Вся Кіровоградщина була на ушах після цієї победи. Я так, звісно, включила благодаря, не хочу називати цю фамілію, хоч і много, назову тільки одну фамілію, це Олександр Ліщенко, зі своєю креативною командою і сам як лідер, як креативний чоловік. Второе, це всі танцювальні, скажімо так, студії Кіровоградщини, які делегували своїх представителей, учнів в команду майданця. Це сотні чоловік. Це всі жителі Кіровоградщини, які підтримували фільм телевізора, приїжджали в Київ і смс-ками підтримували свою рідну команду. Це був взрив емоцій, це були сльози, крики, всі обнімались. Радувалися, і потім, я пам'ятаю, там, наверное, всю ночь или полночі їздили машину по городу Кіровограду і сигналили чистили победу. Перший виступ нашої команди був, коли було дуже холодно. І в Києві на Майдані йшов сніг з дощем. І ми змушували працівників телеканалу «Інтер» перебирати перед нашим виступом. І коли вони погодились, що такі треба робити, то вони, можна так сказати, юшку цієї суміші снігу з водою знімали, і вона піднімалась десь на 30 сантиметрів. Успіх кожної перемоги, будь-якої перемоги, у єдності. Це ще раз доводить, що об'єднавшись, українці можуть звершити багато добрих і хороших справ. Тож єдності нам у всьому. Прогноз погоди від Марії Тарасенко дивіться далі, а я з вами прощаюсь до наступної зустрічі.
На вихідних погоду формуватиме антициклон з південного заходу, який має прекрасне ім'я «Весна». Тож передбачається тепла та суха погода. 22 травня без істотних опадів, вітер змінних напрямків 2-7 метрів на секунду. По області в день стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 24 градуси. Вночі коливатимуться від 6 до 11 градусів тепла. У Кропивницькому в день очікуємо близько 21-23 градусів вище нуля, вночі 8-10 градусів тепла. Найближчими днями дощі мають піти на відпочинок, що і вам раджу зробити. Гарних вихідних!